Олімпійська бронзова призерка зі стрибків у воду Олена Жупіна надала до нового музею символіку Олімпійських ігор в Афінах та пам'ятні сувеніри, світлини й відео з особистого архіву. Я думаю, що і для молодого покоління, для взрослих це буде дуже цікаво. Я думаю, і для молодих, і для дорослих це буде дуже цікаво прийти, почитати, подивитися. І я думаю, що я зі своєю родиною ще не раз сюди прийду і все більш уважно почитаю та подивлюся. Навіть свої світлини та відео, які вдома, ніколи подивитися, я думаю, із задоволенням родиною подивимось. Це, звісно, історія, в першу чергу, це приємно. Це, звичайно, історія, у першу чергу, а також це приємно, що тебе оцінили, твою працю, твій внесок. І це для нашого молодого покоління наочний посібник того, до чого потрібно прагнути. Тому що, коли дітям розповідаєш, це одне, а коли він бачить історію та людину, це більше враження залишає. Присутнім під час відкриття спортсменам вручили пам'ятні поштові марки з портретами запорізьких олімпійців. Голова Запорізького обласного відділення Національного олімпійського комітету України Володимир Лобанов надав у якості експонату олімпійський костюм, в якому був у 2000 році на літніх олімпійських іграх у Сіднеї. Ті, хто не дав сюди свої, значить, якісь медалі. Ті, хто не дав сюди свої медалі або нагороди, звичайно, хотілося б, щоб музей поповнювався. Я впевнений, що це буде, тому що кожен із тих, хто прийшов, може дітей їхніх внуків побачать і скажуть: «Дідусь або бабуся, а де ж ваші нагороди?» Я, чесно кажучи, хотів, щоб це було в окремому залі, але, як сказала Галина Григорівна Кружило, сказала про те, що в усіх музеях це спільно з бібліотеками. Потрібно більше сьогодні казати про здоровий спосіб життя, про те, що дітей сьогодні необхідно чимось зарядити, наприклад, такими речами, які ми бачимо у музеї, і тоді у дитини з'являться бажання, питання та інтерес. У залі Олімпійської слави представлена інформація про 36 запорізьких спортсменів, які завоювали олімпійські медалі, їхні особисті речі та інформаційні таблички про спортсменів. Тут представлені всі олімпійці, які коли-небудь вигравали якісь медалі, там золото, срібло, бронзу на олімпіадах, починаючи з Якова Пункіна, який здобув у 1952 році першу золоту нагороду для нашого міста, і закінчуючи Перевізом Насібовим, який от цього року привіз медаль з Токійської олімпіади. Всі речі, які у нас сьогодні представлені, це в принципі ексклюзив, тому що такі речі є тільки у наших спортсменів. Тобто, як бачите, це такий невеличкий хаб, де можна приймати гостей, де можна робити невеличкі такі, скажімо так, зустрічі спортсменів з молоддю, з шанувальниками і так далі, проводити якісь нагороди. Оскільки музей феноменальної сили працює у бібліотеці, кожен читач може взяти книгу спортивної тематики, каже Михайло Мордовський. За його словами, поділений музей на два великих та два малих зали, де представлений із десяток видів спорту. Зокрема, важка і легка атлетика, греко-римська боротьба, бокс, гімнастика, водні види спорту. За словами директорки міського департаменту культури та спорту Катерини Сімонової, на будівництво музею феноменальної сили витратили 1 мільйон гривень. Олена Черкун, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.